Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії, наша команда підтримує курс України на НАТО. Система НАТО – це система колективної безпеки. І в нас немає ні долі сумніву. Якби Україна була членом НАТО, сьогодні б не було російської агресії. 20 років тому підписана хартія між Україною і НАТО. За 20 років українські влади, які були, могли виконати всі вимоги, які б дозволили Україні стати членом НАТО. Могли б, але не виконали. Розвалили систему безпеки, систему оборони, розпродали включно до воєнкоматів і військових частин і упустили унікальний шанс, який Україна мала б на Бухарестському саміті 98-го року отримати план дій щодо членства в НАТО. Але тодішня влада, тодішній прем'єр-міністр, за свідченнями німецьких дипломатів, зробили все для того, щоб заблокувати надання Україні членство, план дій щодо членства в НАТО. Сьогодні ми маємо виправити помилки. Помилки президента Кучми, прем'єра Тимошенко, прем'єра Януковича, інших прем'єрів і президентів, які були за роки незалежності. Усі вони разом, колективно відповідають за те, що Україна досі не член НАТО. Усі вони разом, колективно відповідають за те, що сьогодні в Україні військова агресія Російської Федерації. Тому що коли Путін напав на Крим, треба було не голубкою миру бути і московською зозулею, а захищати країну, захищати кожен метр рідної землі. Сьогодні в нас є шанс виправити цю помилку, захистити рідну країну, захистити життя наших людей.